поводяться спокійно, виконують усі накази та не мають нарікань. Полонені росіяни цілком задоволені умовами утримання їх за українськими ґратами. Лише у Запорізькому СІЗО, куди з ревізією навідався міністр юстиції Денис Малюська, їх близько сотні, більшість чекають обміну. Щоправда, опинитися удома мають шанс ті окупанти, що не вчиняли військових злочинів. Тим часом російське вторгнення спричинило певну кризу пенітенціарної системи. Місць у спецзакладах, де розміщують не лише полонених, а й евакуйованих із зони бойових дій засуджених, вже бракує. Гуркіт засувів, скрегіт ключів і тихі розмови. Це запорізькі СІЗО, де на вирок або обмін чекають зо сотню полонених росіян. 19-річний контрактник Михайло тут вже 3 тижні. На умови утримання оренбуржець, що, каже, сам здався у полон, не скаржиться. Кормлять 3 рази в день, медицинську допомогу оказують. Водять на прогулку. До СІЗО навідався міністр юстиції. Денис Малюська каже, окрім зобов'язань України щодо Женевської конвенції, пристойні умови – ймовірність такого ж ставлення до наших у російському полоні. Як тільки цих хлопців, які ви бачили, відправлять, обміняють, їх там одразу ж допитають про умови, допитають про те, як вони утримували, що не відбувалося. Обміни полоненими, каже урядник, відбуваються постійно. Щоправда, це, звісно, не публічний процес, та й міняють лише тих, хто не вчиняв військових злочинів. Для полонених, що нині сидять у кожному СІЗО, на Західній Україні звели навіть табір, бо наші спецзаклади, певний міністр, переповнені. Ще й з лінії фронту у глиб країни довелося вивозити чимало ув'язнених. Ми тільки з прифронтових в'язниць, або ті в'язниці, які знаходились під ризиком окупації, вивезли на безпечнішу територію України більше 4,5 тисяч ув'язнених та засуджених. Михайлові, за його словами, інкримінують посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Та полонений сподівається на обмін та при нагоді телефоном заспокоює рідних. Щоб не хвилювався, то що все буде добре. Андрій Поч, Артем Дежанков, Факти ICTV, єдині новини.